Всім привіт! Вітаю вас на каналі майстерня Наталі. Сьогодні у мене ось такий бантик з репсової стрічки 2,5 см на резиночці. Ширина нашого, вірніше довжина нашого бантика 8,5 і ширина 6. Ось такий бантик. Що нам знадобиться? Знадобиться 4 відрізочка. 2 відрізка шириною 2,5, довжиною 18. І 2 відрізочка також шириною 2,5 і довжиною 18 см. Краї нашої стрічки обробляємо вогнем. Підрівнюємо наші краєчки, даючи їм форму необхідну нам. І ось один носочок вони вже зібраний.
краї обробляємо. І ще нам знадобиться відрізок шириною 2,5 і довжиною 7 см. Для оздоблення я беру ось такі два бантика декоративних серединки.
такі бантики в мене вийшли. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, резиночках, щоб не пропустити нові відео. Буду вдячна всім за лайки та коментарі, а також за підписку на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!